У Козятині, це Вінницька область, напали на бригаду швидкої. Два фельдшери і водій приїхали на виклик до чоловіка, який лежав на дорозі непритомним. Коли вийшли із машини, їм не дали оглянути хворого. Троє чоловіків на підпитку почали нецензурно лаятися і силою заносити пацієнта у карету швидкої. Принаймні, така версія самих медиків. Ми не встигли достати навіть ноші з машини. Його вкинули, його, я так поняв, друзі, вкинули вперед ногами в машину. Ну, а коли ми почали закривати, він почав спочатку шарпати мене. Він мене вдарив ногою в живіт. Потім хотів удати кулаком в обличчя, але я відхилилася. Саме сюди на виклик приїхала бригада медиків. Людина лежала під парканом без свідомості. З кафе, що за 15 метрів, вийшли троє, явно не тверезі. Вони з кулаками та сваркою накинулись на медиків та водія. За що їх били, фельдшери не розуміють. Найбільше говорять перепало водієві. Їхати разом з цим хворим в приймальне, оглядуємося, шофера вже немає. Його вже за машиною тягнуть за воротник і наносять, в общем-то, удари. Вони почали шарпати, як не мене, то другого фельдшера, а потім ми замітили, що зник наш водій. Коли ми зайшли за машину, дивимося, водія почали бити вже. Сам водій боїться показуватися перед камерою. Чоловіку, так само, як і фельдшерам, уже погрожували. Мені сказав, що тобі не жити, твою голову знайдуть посеред міста, і тебе порізану знайдуть. Водійові теж почав на водія і на фельдшера, що вам теж не жити. Інцидент трапився біля місцевого ринку приблизно о 5-й годині вечора. Свідками побиття медиків було чимало продавців. Наталя торгує квітами якраз навпроти. Чоловік, років 50, я так поняла, чи йому погано, чи він п'яний. Я визвала швидку, швидка приїхала через хвилин 5. От, його друзі, я так поняла, чи це бутильники, які з ним пили, погрузили його в цю машину. От, і один з них почав дуже ображати водія швидкої. І почав, тобто, за барки почалась драка. Ну, вони не могли, тобто, не оборонятися, кажуть, така в них професія. Кафе, де того дня відпочивали буяни, зачинилося, щойно з'явилися журналісти. А сусіди кажуть, конфлікт виник через те, що медики нібито не захотіли забирати чоловіка до лікарні, бо той був п'яний. Вони прийшли і сказали, ми його не забираємо, він п'яний. Зачем нам його забирати? Ви бачили це? Дівчинка, вона не вийде, моя дівчинка. Двоє дебоширів, які шарпали лікарів, втекли, а третій, якого вдалося затримати, відповідатиме за законом. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Передбачає покарання у вигляді штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом до 6 місяців або обмеженням волі до 5 років. Напад на працівників швидкої допомоги у Козятині стається вже не вперше. Лікарі бояться виїжджати на виклики і хочуть мати хоч якісь засоби для самооборони. Хоча б якісь чи газові балончики, чи хоч що-небудь, щоб було. Ми їдемо невідомо куди. І що там з нами зроблять, це теж невідомо. Це якби ж перший раз. Це чуть не кожен день буває. Ми націлені на надання допомоги. Ми не спецназ. Зараз у Козятинському райвідділі завершується досудове розслідування ще одного нападу на працівників невідкладної допомоги. Тоді чоловік вдарив гантеллю по голові одного із фельдшерів прямо на станції швидкої. Лікар отримав черепно-мозкову травму.